Я дуже рада, що тут поставили наш майданчик для дітей. І кожного дня я сюди приходжу зі своїм молодшим братом та сестрою, і тут дуже багато дітей. Я навіть і не представляю, що тут так багато дітей в нашому селі. Збираються, граються, діти дуже раді. Кожного дня, кожного вечора. І як всім дуже добре тут відпочивати, і старшим дітям, і младшим дітям. Окрім дитячого майданчика, у Дмитрівці відтепер є центр дозвілля, де можуть відпочивати не тільки діти, а й дорослі. Його побудували на базі сільського будинку культури. Ми бачили, як відпочиває молодь. І вона відпочиває не так, як не то, що потрібно, а як доцільно взагалі нормальній здоровій людині відпочивати. І ми задались питанням, а чому це так? Чому саме молодь проводить місце в таких місцях, там, в барах і так далі? І виникло, відповідь, як говориться, нарисувалася сама. Собою це було, що немає місця саме, де проводити. Тому ми дали можливість молоді таким чином зробити своє дозвілля через саме центр дозвілля більш різноманітним. Ми визначились з основними напрямками, що це буде кінотеатр, що це буде дискотеки, що це буде більярд і що це буде теніс, футбол і так далі. Село Дмитрівка входить до Прибужанівської об'єднаної територіальної громади, яка півтора роки співпрацює з проєктом Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Саме закордонні партнери допомогли громаді. Прибужанівська громада була однією з перших, яка подала свою заявку на розгляд і відповідно потрапила до першої категорії громад проєкту. Беррі Рід говорить, що співпраця з Прибужанівською громадою перспективна. Громада дуже активна і в розрізі органів місцевого самоврядування, і також місцевих мешканців. І ми бачимо сьогодні цей майданчик, так само, як і майданчики в інших населених пунктах, які були встановлені. Тут чималу працю приклали саме місцеві мешканці, які власноруч тут все це встановлювали і таким чином показали свою активність та готовність до співпраці. Наступна велика мета в рамках співпраці з Прибужанівською громадою – це впровадження плану покращення надання послуги з водопостачання. І реалізація цього проєкту буде нашою метою на найближчий термін. На побудову об'єктів дитячого дозвілля Прибужанівська громада отримала 10 тисяч американських доларів. До кінця 2018 року на території Прибужанівської об'єднаної територіальної громади побудують ще 3 дитячих майданчики та 5 центрів дитячого дозвілля. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.